Головне управління розвідки повідомило про ще одну унікальну спецоперацію. Україна повернула контроль над так званими вишками Бойка у Чорному морі. Крім того, на Донецькому напрямку у нас відкривається ще один напрямок. До Донецького аеропорту залишилося менше 3 кілометрів. Українські сили оборони мають фантастичні успіхи на фронті на різних ділянках. Говоримо про них разом з Іваном Тимочко, військовослужбовцем, головою Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Слава Україні, пане Іване! Дякуємо, що знайшли час, можливість доєднатися до ефіру Львів Медіа. Бажаю вам здоров'я. Бажаю вам слава Україні, радий вас бачити. От буквально перед нашим з вами вімкненням до нашого дзвінка, завдяки онлайн-технології маємо можливість спілкуватися напряму. Головне управління розвідки повідомило, що вишки Бойка повернуті під контроль України. Я дам трошки таку ремарку. Вишки Бойка – це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму в Чорному морі. Їх Росія окупувала у 2015 році, а спочатку повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях. Чи все вірно, я кажу, і що це означає, якщо ми їх так... Ми їх взяли під контроль. Що це нам дає? Перше, на цих вишках, так званих Бойка, були, власне, виставлені системи радіоелектронної боротьби, радіоконтролю росіян. По великому рахунку, майже всі акваторії Чорного моря їм здавалося працювати як ретранслятори, охоплювати. Плюс вони відслідковували сухопутну територію України. Власне, нашу авіацію намагалися залингувати, також вони здійснювали радіоконтроль над територією, зокрема, півдня України. І, звичайно, що там боротьба тривала давно, там було декілька наших успішних авіаційних ударів, ракетних по цих вишках, де знищувалися їхні устаткування. Крім цього, ці газо-нафтові вишки, вони використовувалися для цільових призначень, видобутку газу у Чорному морі, що росіяни, по великому рахунку, відкачували на свою територію, продавали. Це таке міжнародне економічне мародерство, але це відбувалося. І пригадуємо буквально крайній місяць, там були і військові операції, власне, українців, з метою, якщо б не взяти під контроль, то хоча б завдати перешкодити росіянам їх використовувати наповну, як маємо, бачимо, є результат. Перші серйозні удари по цих вишках, по суті, відбувалися в момент, коли йшла боротьба за острів Зміїний. І не може не радуватися, що протягом такого часу нарешті наші не просто взяли під контроль, а закріпилися на цих вишках. Звичайно, що росіяни обов'язково спробують превентивно ще їх відбити. Як мінімум, я думаю, там будуть ще дуже серйозні бої, зокрема залучені авіації і сил Росії. Але, з другої сторони, сам факт того, що вони втратили один зі стратегічних, відповідно, розуміння плані об'єктів, які належав Україні, це знову ж свідчить про те, що не можуть вони контролювати акваторію Чорного моря сповна, так, як би їм це хотілося. Головне управління розвідки трошки відкриває деталі цієї спецоперації і пише про те, що вдалося захопити цінні трофеї, а саме запас вертолітних боєприпасів, некерованих авіаційних ракет, а також небо, що може відстежувати рух суден у Чорному морі. Тобто ми можемо говорити, що трофеї вражають, вірно? Тут не просто трофеї вражають, трофеї будуть працювати на Україну, на, власне, на нашу систему пронгування їхньої протиповітряної оборони і переміщення їхньої авіації, бо самі снаряди не керовані, так звані НУРСи. Це найменше, що насправді Україна отримала в цьому плані, коли вдалося з їх захопити, звільнити, називаємо це правильно звільнити. В стратегічному плані це надзвичайно серйозна і перевага, яку важко оцінити, скажімо, фінансовому чи в матеріальному еквіваленті, але, власне, у військовому плані стратегії і в політичному це надзвичайно серйозний удар по авторитету Росії і Путіна, зокрема. Тим паче, як ми бачимо, що Україна, яка рахувалася потенційно морською державою, але поступалася росіянам у всьому на Чорному морі, зараз, по суті, починає
поетапно переймати контроль над акваторією Чорного моря і Азовського, що, звичайно, для Путіна, який там пригадується, заявляв, що ну і все, що гинуть русські солдати в Україні, зато Азовське море стало внутрішнім Росії. А от зараз ви бачите, чи буде Азовське чи Чорне внутрішнім. То питання дуже-дуже таке відносне для них. На півтора, на, умовно кажучи, на другому році війни для окупанта втрачати будь-які об'єкти, будь-які населені пункти, це насправді дуже і дуже боляче і болісно. Це дуже послабляє вплив Росії на міжнародній арені. Це зараз дасть можливість захоплені лишки бойка, дасть нам можливість контролювати російські судна, які, скажімо, перешкоджатимуть Україні в газових, в зернових, у перевезеннях. Це теж важливо. Тобто в будь-якому випадку береться під контроль і переміщення сухопорського транспорту, мається на увазі цивільного, сухогрузів і так далі. Це дуже важливо. Крім того, звичайно, додатково ми будемо мати можливість прикривати наші порти, що теж непроста. Звичайно, що дуже добре, що нарешті вдалося провести успішну операцію, яка дала такий позитивний результат. ГУР повідомляє, що під час однієї з фаз цієї операції відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах та російським винищувачем Су-30. Внаслідок бою російський літак отримав ураження і змушений був відступити. Тобто наші хлопці на катерах, можна сказати, приземлили російську ворожу пташку. Тобто це показує ще раз рівень наших спецпризначенців. Ми бачили це відео, там взагалі принця воєзнесення, криворукість пілотів, які російські, які, умовно кажучи, по дзеркалу моря стріляють в абсолютно неприкриті кораблі, катери не можуть потрапити. Це показник ефективності російської авіації. Прострілюють, ба більше, правильно ми кажемо, отримують ураження, тобто він наближається настільки близько, що підручними, умовно кажучи, засобами протиповітряної оборони. Це значить, там вдається потрапити, поранити для них. Це бачите, там була ще історія, що наш призначенець випав був з катера. Так була і проведена ще успішна операція по його підбору, його порятунку. Хоча росіяни знову ж задіяли авіацію, то ми розуміємо, наскільки були низькі вставні сили. Авіація проти катера на другого і нічого не змогли зробити ще й. Це й отримали ураження. Це відповідь, я не знаю навіть, як це правильно характеризувати, оскільки визначити про криворуки російських пілотів. Але насправді це свідчення і про хворобу, і того, що як насправді російська авіація зараз має проблеми в фахівцях, у спеціалістах. Ми ж знаємо прекрасно, де вони всіх втратили ефективних, так? На рівні там командувачів бригад авіаційних, на рівні ескадрилі у перші дні війни, бо кожен з них дуже хотів набрати орденів, кожен з них собі уявляв, що війна в Україні декілька днів, і він собі набере слави і честі, але маємо результат, коли навіть в відкритому морі не можуть потрапити в, мовно кажучи, відкриту мішень. Ми так вже з вами почали говорити про південь, то давайте про південь більш детальніше, тому що є повідомлення від штабу, українські бійці взяли висоти біля Роботиного на Запорізькому напрямку, якщо конкретніше. Що це означає і як ви бачите саме Запорізький напрямок? Взагалі там зараз в районі Роботиного, де розширено флангів в сторону власне полог, і це дуже важливо, тому що там узлова станція. І дасть можливість перекрити власне поставку ворогу железнодорожним транспортом для їхніх підрозділів. Крім цього, це дуже серйозно обмежить пересування їхніх резервів. Звичайно, що дуже добре, що напрямок Роботино змушує росіян зараз гадати, чи ми підемо на пологи, чи ми підемо на Васильівку, чи ми підемо, скажімо, в сторону Токмака. А чи навіть в сторону Бердянська, а для них це серйозна проблема, бо в будь-якому випадку прорив розширяється, і ті сили, які вони кидають на той напрямок, ми там знаємо, вони вже і морську піхоту залучили, і десантників, і не кажуть вже про тих всяких там, як вони називають, гвардійських мотострілків, і звичайних тероборонів, не тобто ДНРів. І як бачимо результат, це одно один, і в будь-якому випадку, вже навіть якщо напрямки росіянами спрогнозовані,
це теж провели певний аналіз. Але на даному етапі вони не можуть зупинити. Звичайно, в будь-якому випадку, якщо займаються військами висоти, це дає можливість контролювати значно більшу територію, ніж, скажімо, якщо би це вдавалося тримати артилерію, якщо би це давало можливість, скажімо, відвоювати з низів. Захоплення, як правило, для війська, яке займає контролюючі висоти, завжди дає перевагу над ворогом. Це, наприклад, показав Бахмутянський напрямок, коли росіяни зайшли в Бахмут. Але не змогли його окупувати тільки тому, що ми контролювали навколо висоти. І зараз бачимо результати, так, уже бою в Бахмутянській, Андріївці, по суті, це той самий вже Бахмут зараз, російське військо в Бахмуті. Мало того, що там перебуває під вогневим контролем наших військ, так що вже цілком заговорили всі аналітики про оперативне оточення Бахмуту, і це теж дуже важливо розуміти. Так що напрямок Токмака зараз, власне, дуже міцно такий, знаєте, став перспективним. З іншої сторони, звичайно, не порівняти. Кожний напрямок має свою специфіку, там на районі роботи, звичайно. Ворог намагається дуже серйозно укріпитися, там зараз боротьба вже за другий-третій ешелон оборони, але самі знову ж самі показники, що ми знаємо на півдні України, по наші війська може здається трофеїти їхні танки і артилерійські системи, це свідчить про те, що добряче просунулися і навіть не завжди росіянині авіацію чи арту, яка по суті прикриває передні лінії, так, піхотою, не завжди встигають відводити. Це є показник ефективності. А якщо ми ще говоримо про південь, то Генштаб офіційно підтвердив, що українські військові висадилися і закріпилися на лівому окупованому березі Дніпра. Ми пам'ятаємо, що кілька тижнів, навіть можна сказати, місяць часу про це говорили і в медіа, і воєнкори, і з російської сторони теж про це говорили. Насправді, що це нам дає і як будуть розгортатися події далі, на вашу думку? Там район було бої, постійно турбуючи висадки наших військ, власне, в районі Антонівського моста. Звичайно, після підриву Каховської гідроелектростанції, там відбувся скид води, злив води. Там тепер значно зменшилось русло Дніпра і навіть те, що видно, скажімо, супутникові знімок або з безпілотних апаратів, ми бачимо, що там територія вже заросла, тобто травою є рослинність, це свідчить про те, що воно достатньо сильно підсохло, що немає болот, а вже ґрунти підсушені, це значно звузило власне лінію оборони росіян з іншої сторони, це дало можливість нашим військам форсувати значно меншу військову перешкоду, але з іншої сторони, ну, знову ж закріпилися війська, це тільки підготовка для закріплення плацдарму. Будемо бачити, чи нашим військам вдасться там втриматися, розширити цей плацдарм, бо росіяни теж, напевно, зараз будуть намагатися максимально там закинути своїми вояками для того, щоб не дати нам розгорнути плацдарм, бо ще один напрямок на півдні для них, який буде призводити до загрози прориву, і, звичайно, вони собі дозволити не можуть. Ну, звичайно, що Рівно-Гослоцький прав, вони не можуть так настільки укріпити зараз там лініями оборони, чи замість провести серйозні мінування, фактично не було багато часу. І крім того, тоді, коли був скид води, воно дуже сильно понищило їхні лінії оборони і змило, власне, ті всі перешкоди і загородження, які вони намагалися тоді вимудувати, скажімо, до підриву Каховської ГЕС і потім тих часів, які вони це контролювали цю територію. Ну, звичайно, що це тільки початок і в будь-якому випадку позитив в якому плані для мене особисто. Те, що ми маємо ще ресурси, ми маємо війська проводити додаткові наступальні дії, якщо ворог уже, по суті, і це він сам визнає, залучив вже стратегічні резерви своїх військ, бо ми ще маємо свіжі сили повністю задіювати на необхідних нам напрямках. Звичайно, з другої сторони, це є дуже важка робота, це повторювальні бої, це також і втрати наші, але сам факт, що контроль ситуації, диктування умов на полі бою, зараз надзвичайно важливий, і він є буквально безцінний. І, значить, в рази більше є має цінність, інколи, аніж, скажімо, якісь трофеї з російської армії, які ми отримали.
От ви знаєте, ви сказали про те, що по суті роботи, ну можна сказати, заплутали нашого противника, тому що він не знає, як будуть розвиватися події, який наступний буде схід за українськими силами оборони. Але мені здається, що важливо ще відзначити те, що відкрився по-новому, можна так сказати, донецький напрямок, а саме Авдіївка, точніше, якщо говорити, це Опотне, тому що українці, як повідомляє Ганна Мальвір та Генштаб, звільнили частину селища Опотне, тобто ми закріплюємося на позиціях, відбуваються зараз тяжкі бої, але якщо говорити географічно, то до Донецького аеропорту це орієнтовно 3 кілометри. По суті, це наш прорив. Це успіх, який потрібно закріпити і утримати. Я дуже люблю, знаєте, одразу переможні реляції. Тут Авдіївський напрямок чому спрацював. Там безперервно росіяни намагалися чинити прориви, наступи, безперервно. Там, якщо навіть беремо 14-го року, там постійно відбувалися найбільш активні бої, навіть часи АТО. З другої сторони, зараз, коли почалося широкомасштабне вторгнення, Авдіївський напрямок для росіян був надзвичайно важливий. Вони розраховували звідти прорватися, власне, на Константинівку, на Плюшківку, Краматорськ, Слов'янську, цю агломерацію. Це міст. І ставку ставили вони надзвичайно важливу, то сама Авдіївка, вже серйозний промисловий район, кажучи, промислових регіонів, промислових з'єднань певних, що давало їм би можливість як завести там війська, як вичистити нас, це давало їм можливість по майбутньому налагодити, підсилити сильно потужно свою логістику, використовуючи Авдіївські склади. І Авдіївські заводи, звичайно, що з цього, слава Богу, не відбулося. Так, більше пригадуємо, що навіть ми свій час проводили відселення мирного населення, евакуацію. Тобто це для росіян не стало, знаєте, якимось нагадуванням, якимось маркером про те, що якщо відселяється мирне населення, значить ми готуємо там якісь серйозні військові дії. І от маємо зараз результат чергове. Це вже, знову ж, ми можемо за цей тиждень констатувати, що це вже другий випадок, коли росіяни не змогли прорахувати, не змогли проаналізувати потенційні удари наших військ. І все, що краще, вони кинули в район Роботиного, Урожайно, Купінсько-Лиманський напрямок, Бахмутянський. А от такі прориви для них точкові, насправді, дуже болючі. Донецький аеропорт, це, знову ж, напрямок, символ Донеччини. Це те, з чим дуже пишалися росіяни, що вони його там за 240 днів зайняли. А тут знову починається та історія, знову зараз їм прийдеться туди додатково задіювати сили, щоб хоча б вийти на попередні позиції, де ми просунулися. Опитне, це дуже добре, але на даному етапі важливо, знову ж, не розраховувати на те, що наші війська там вдасться, скажімо, зробити якийсь глибокий прорив. З другої сторони, будь-яке просування, воно є важливе, бо тому що в будь-якому просуванні військ передує величезна підготовка, пророблюється в штабах планування, власне, проводиться підготовка військів, вивчається рекостировка місцевості, залучаються додаткові сили, технічні засоби. Це величезний процес, і будь-яка невелика навіть операція, це за кадром дуже величезна робота, і вона завжди має бути в комплексі інших подій, які відбуваються на лінії фронту. Це не може бути якесь одиничне, унікальний захід, бо тоді результативність його буде значно менше. А як на вашу думку, ворог після ось таких проривів, де вони втрачають пайовні висоти навколо населених пунктів, такі об'єкти, як так звані вишки Бойка, що він буде робити, які його наступні дії? Тому що останні кілька днів українські міста Одеса, Київ, Кривий Ріг під атакою безпілотників. Є повідомлення про те, що РФ уздовж кордонів з Україною на сьогодні розгорнула 46 пускових установок ракетного комплексу «Іскандер». Тобто це буде терор з повітря цивільного населення, як вони це вміють? Терор – це однозначно, але він відбувався і відбувається, і буде відбуватися незалежно абсолютно від подій, що відбувається на лінії фронту, тому що ракета, я вам не кажучи, окрема для росіян,
програма, навіть більш політична, аніж військова, для того, щоб демонструвати всьому світові і, зокрема, найбільше своєму споживачу про те, що ми от сильні, ми можемо контролювати, можемо завдавати ударів. Бо у них що не дитячий будинок, чи дитячий садочок, це темп прийняття рішень. Що не школа, що не ринок, це обов'язково склад стратегічних боєприпасів і так далі. І знаєте, що найважливіше в цьому моменті, найважливіше для мене, що цьому дуже тішиться російське населення. Воно від цього просто отримує шалене задоволення. І з другої сторони вони не розуміють цього. Будь-яка реакція наших власних сил по їхніх військових об'єктах на території Росії – це просто відповідь по ворожим ударам. А це означає, що вони самі таким способом перетягають на свою територію війну все більше і більше. Але російське населення хоче крові. І те, що ми говоримо, чому Путін дотепер може їх кидати як м'ясо і не жаліти абсолютно, тому що російське населення не хоче себе жаліти, воно хоче смерті, воно хоче видовищ. І от тому такий маємо і результат. Звичайно, що окрім політичного спрямування цих ударів є і свої військові там, але вони мінімальні, якщо вони розраховували завдавати ударів по наших системах енергозабезпечення, то чи по наших складах, власне, те, що ми говоримо, стали Одеський напрямок, це намагання економічних збитків нам завдати. Тобто Росія терорист, яка починала військову операцію, зараз проводить, по суті, масштаб війни, розгорнула по всіх наших напрямках, що по цивільному, що по енергетичному, що по фінансовому, по харчовому забезпеченню. Це взагалі нонсенс. Жодній війні сучасній призводити або спричиняти загрозу голоду населенню будь-якому, де воно проживає, чи на території України, чи за межами, то це дикий тероризм, таки не вигла своєї. Але між іншим, з другої сторони, це проекція Росії з їхнього населення, вони, власне, переносять у геополітичний простір. З другої сторони, те, що є заявка, там 46 пускових установок «Іскандер», мені важко судити, чи це багато буде, чи мало, бо пускові установки – це добре, вірніше, не добре в нашому випадку, але ми не знаємо, скільки станцій їх контролює, скільки вони фахівців долучили до тих пускових установок. І чи всі вони дійсні, а не бутафорні. І крім того, ми не знаємо, скільки часу до цього вони могли максимально розгортати, скажімо, по наших кордонах таких пускових установок. Бо до цього десь інформація не була така в публічному просторі. Що змусило росіян підтягнути, власне, ці пускові установки? Ну, теж важко гадати, бо по великому рахунку вони теж перетворюються на мішені. І ще схиляються до думки, що вони... Про них відбувся вкид, як про один з претендентів залякування. Так, я розумію, що там частина, напевно, цих пускових установок і є. Але там потрібно враховувати і бутафорний момент, і момент психологічної зброї. І найважливіше, а наші пускові установки, вони ракети мають. Чи вони зможуть їх перевести і використати? Це вже зовсім з іншої опери. Ви знаєте, бо відбулися вибори на тимчасово окупованих територіях України, Росією, зокрема, обирали місцевих депутатів. Ну, очевидно, британська розвідка, знаєте, тут не треба було навіть і сильно займатися аналітикою, щоб зрозуміти, що переможе партія «Єдина Росія». Це вже як цей жарт, британські вчені і «Єдина Росія» на виборах, вічний переможець. Але ці вибори супроводжувалися гучними бавовнами. Українці чинили спротив і на місцях, не приходили на дільниці або їх підпалювали. В Маріуполі повідомлення від радника міського голови Андрющенка про те, що виборців лапали на пляжах і ледь не в купальниках та плавках вели на виборчі дільниці, аби вони голосували. Ну і очевидно, на різних дільницях було спекотно від роботи наших служб, спецслужб. Як ви взагалі опишете ці всі вибори і що для вас вони означають? Ну, дивіться, я не дуже би хотів чи признавати жертвами там російського насилля тих людей, які могли бачити на пляжі. Ну, це точно не робота, це точно не той випадок, коли вони змушені будуть по день виходити на вулицю. Якщо б вони розуміли цю серйозність і відповідальність своїх дій, ніхто б в цей день не йшов там плавати або воно бачити, просто без потреби зайвий раз відмаячувати перед власне російським
вони такі вибори, ну це не вибори по партії, взагалі не варто так називати. Якщо я не помиляюся, Пісков в свій час сказав, що вибори в Росії не тільки політичні, як статистичні. Просто підрахунок робити так, як їм комфортно, і на тому все. Звичайно, абсолютно цінності, легітимності і значення таких виборів немає ні для України, ні для світового співтовариства. Для чого це робиться? Ну, в першу чергу, Путін, розуміючи, що Росія також відбула на автоматі людей загнати на дільниці, не вдасться, там є інші важелі впливу. Звичайно, для збільшення цифри по соціології чи збільшення цифри фальсифікованих цілей, бо на окупованих територіях, там, напевно, вже скоро буде, як товаришем Кім Чен Іром, там буде голосувати по 120% населення, які дуже хотіли, які приходили 20-й раз. Так. Тобто це дало йому можливість в сигнатуру російської, власне, класичної держави втягнути додаткових там декілька сотень тисяч голосів, неконтрольовано, без всяких міжнародних комісій, без спостерігачів, без відеофіксації деяких фальсувань, збільшити собі потенційну перевагу власне на своїй території Росії. Завдання цих виборів апріорі на окупованих територіях не стояло на питання легітимізації загальних російських виборів чи питання почати якогось наближеності до демократичних процесів. Це, лічим, ті вибори, ті намагання провести а-ля процедури схожі на вибори, оце так, напевно, найпривільніше буде назвали, власне, проробилися тільки з однією і однією метою утримати режим Путіна безпосередньо в самій Росії. Коли говорять про ці вибори на тимчасово окупованих територіях, є версія, що вони були проведені для того, аби поновити списки людей, чоловіків, яких можна було мобілізувати. І от є повідомлення від Генштабу, що в Росії на тимчасово окупованих територіях України, точніше Росія, планує провести мобілізацію від 400 до 700 тисяч осіб. Про це повідомляє Генштаб. Наскільки це, на вашу думку, реально і чому саме така велика кількість? Так? Це через значні втрати людського ресурсу чи їм просто не вистачає, що називається, гарматного м'яса? Дивіться, оновити списки, почнемо з того. Оновити списки – це довгий моментний процес. Це має бути сайт або хата в хату, це мають проходити комісії, це має бути дуже довго. І будь-яка невідповідь. Умовно кажучи, там, якщо громадяни це розуміють, що відбувається, вони просто не комунікують, закриваються, уникають, це таки дуже складно. Для росіян нема такої проблеми на окупованих територіях, як створення кіоски. Просто підуть зачистки, будуть оточувати квартали і будуть завантажувати машини, і питання на тому закінчиться. Досвід вони достатньо мають великий в Донецькій і Луганській області. І тут ніхто не буде, повірте, створювати якусь там процедуру, призиву, мобілізації, огляд і так далі. Якщо буде план, а в них там плани, що не помиляються, зараз 60 чи 50 тисяч мобілізувати людей на окупованих територіях, це просто будуть коврові зачистки. І перше, хто там попадуть, якраз, напевно, ті мальчики в трусиках на пляжах, які дуже чомусь вирішили під Маріуполем розважати. Все одно іншої проблеми у них немає на окупованій території. Я це дуже серйозно говорю. Росіяни знищили вам територію, вам ваше місто, а ви нічим кращим не можете зайняти, ну це нонсенс, насправді. Ну але це вже нехай буде на їхні совісті і їхні проблеми. З другої сторони, будь-яке міжнародне законодавство забороняє для країн окупантів проводити мобілізацію на окупованих територіях. Якщо це проводиться, це черговий злочин, це ворог, однозначно. А з другої сторони, те, що росіяни хочуть провести мобілізацію, і швидше до всього вони її проведуть, це факт. Чи наберуть вони 400 тисяч чи 600, це не так суттєво, з деяких мотивів. Показник оцих втрат, цих кількостей, які вони хочуть добрати, це показник втрат російської армії за цей рік. Значить, тих 400 додаткових, які вони раніше домобілізовували, вже не вдарилися, зникли, загинули. Поранені, скалічені і вибори, в будь-якому випадку з рядів Росії, що з урахуванням того, що вони оцього року збільшували весняний набір строковиків, і Путін прийняв указ про те, що строковик після першого місяця служби, а це по велику
цьому рахунку пройтися проходження курсу молодого війця, може підписувати контракт і воювати з вимогою видати таким шаленим тиском будуть страховики. І зараз відповідатиме ще питання на теж того не було без цікаво. І яка відсоткова цифра від тих, хто були строковики призвані на рік російській армії, будуть зараз демобілізовані. А я думаю, там буде дуже мінімальна цифра, бо більшість з них вже або загнані в власне в контрактну армію і на фронті, або робота над ними проводиться, і або навіть після демобілізації, щойно вони будуть звільнені. Я впевнений, щойно формально вони стануть цивільними за територію, умовно кажучи, за брамою військових частин, які будуть випускати, їх будуть зразу мобілізовувати. Історія вже таки мала, наприклад, у російській армії тепер, буквально на 2022 року, коли вони оголошували за демобілізацію, то строковикам звільнитися для російського цілий величезний квест. З другої сторони, звідки призвати? Ну, це місцеве населення Росія. Окуповані території, ми з вами вже проговорили, там давним-давно вже вичерпнуло, що могли. І те, що там лишається, це далеко не воїнство. Єдине, що, напевне, перше, кого вони змобілізують на окупованих територіях, вони кинуть на фронт, навіть без мінімальної підготовки, і це так швидше всього буде. Щодо самих росіян, ну, знову ж, якщо ми будемо рахувати, то з чого вони можуть набрати? Ми беремо, підраховуємо прості цифри. Російська армія мала 900 тисяч на початку широкомасштабного, з них там 400 вона задіяла протягом перших півроку на території України. По великому рахунку всі вони або загинули, або поранили, або поранені, або вибули. Потім вони, пригадуються, залучили в'язню. Зеків масштабно, це знову ж пішло сильне старання, аж настільки, що російська пенітенціарна служба заявила, що не може виконувати плани держави по лісозаготівлі і по там ще деяких роботах, оскільки вони втратили, вся пенітенціарна служба, біля 30% від загальної кількості в'язнів. А на хвилинку, якщо взяти до уваги, що навіть за статистичними цифрами, які дуже легко навіть можна в Вікіпедії знайти, в Росії було біля 900 тисяч ув'язнених, то ми можемо розуміти, яку додаткову кількість людей вони втратили, знаєте, людей. Це знову ж їхні в'язні, яких вони втратили на українських фронтах. Це знову маємо цих 300 тисяч, значить маса така людей, яка не змогла, не може вже зараз виконувати задачі. З урахуванням того, що там невелика частина все-таки вижила і була демобілізована, і зараз успішно скоює злочини на території Росії. І, напевно, знову по повністю кругу це. Я до чого це все підвожу? Тепер можемо говорити, що росіяни, так чи інакше, вбитими, пораненими, демобілізованими, деморалізованими, дезертирами, втратили до мільйона людей. Потенціал мобілізації росіян – це був 1,5-2 мільйони. Не потрібно дивитися на цифри 16 мільйонів, 20 мільйонів – це фантастичні цифри. І ніколи Росія не зможе поставити таку кількість населення, хоча б з тої сторони, що навіть якщо вони там при 140-мільйонному населенні, що вони залучать хоча б 3-5% від загальної маси населення на війні, це буде демографічна криза, втрати, економіка їхня впаде в нуль. Тому що кожного бійця, який воює, потрібно забезпечувати хоча б 10-15 людям. Отут найбільша проблема, яка не дає росіянам проводити величезні мобілізації. Окрім цього, вже і Форбс підрахував, що якщо росіяни мобілізують навіть як 400 тисяч, це їм буде коштувати для бюджету 7,5 мільярда доларів, плюс 3 мільярда кожні наступніші. Це шалені кошти. Це просто для того, щоб нагодувати, одіти і виплатити заробітну плату. А їх ще потрібно озброїти, а технічна сторона медалі, ну тут можна до безкінечності знову ж говорити про величезні втрати їхньої техніки. І те, що відновлюється, рази не закриває питання того, чого вони, власне, потребує їхня армія. Ну, піхотою однією в сучасних умовах війни не переможуть в будь-якому випадку. А танки Т-54, Т-55, ну, це точно не це військове ноу-хау, яке дає можливість зараз росіянам чи Т-10, Т-20 вчиняти якусь перевагу на лінії фронту, я маю на увазі, то арт-системи. І навіть та сама ситуація, чому такі враження по їхніх аеродромах? Та тому що все, що вони могли, що мало займатися обороною, прикриттям,
воно вже вигрібне, але не на полі. Технічний персонал там і охороняє аеродроми, там і відновлює авіацію їхню. І самі ж самі себе, воно кажуть, як майструють, так і захищають. Це нонсенс, бо будь-який аеродром має мати хоча б мінімум батальйон охорони. Мінімум підготовлених під ті, які завдання контрдиверсійної боротьби, протиповітряної охорони, не кажучи про там банальні воювання, охороняння перетину території. Тому говорити, що вони зараз можуть утеритися, як їх мобілізувати, так, вони створять нам проблеми. По-перше, ті люди з'являться, ну, хоча б там через два місяці з моменту мобілізації. Прихована мобілізація у них проходить. Який ресурс вони розглядають найсерйозніше зараз? Це ті натуралізовані, чи як ті емігранти, які у них отримали власне громадянство у Росії, отам за різними цифрами біля 8 мільйонів, от, напевно, цих вони будуть намагатися в першу чергу власне мобілізувати. Ну, це як такі правило вихід з Азії, з Близького Сходу, але їхня ефективність, результативність і їхня готовність воювати за Росію, це ще теж питання дуже буде відносне, бо отримати російське громадянство без хабара, це майже нереально було для таких людей. А ті, хто мали хабар на те, щоб стати громадянином Росії, обов'язково знайдуть хабар для того, щоб заплатити воєнкому чи відповідальним особам, їх не призвали. Але от ви знаєте, є ще повідомлення від нашої розвідки про те, що кілька сотень військовослужбовців Росія зосередила в самому півострові Крим, тимчасово окупованому. Але якщо я не помиляюся, в тій же ж розвідці говорили про те, що в росіян величезні проблеми з елементарними автомобільними шинами. І з настанням зими їхній прохід і навіть їхня оборона для них буде дуже складною, тому що в них елементарно не вистачає шин для техніки. Я на вашу думку, і мобілізація на тимчасово окупованих територіях, і прихована мобілізація, яка відбувається в Росії весь час, і це зосередження військовослужбовців в Криму, до чого готується Росія на зиму? Вирівняти ситуацію, вони дуже бояться, що ми власне будемо проривати, що ми далі будемо наступати. І вони знають, що все-таки авіація і іноземна техніка в нас з'явиться. У них проблема також в тому, що вони розуміють, що за нас, скажімо, на тих самих рамках заявки уряду Америки, так, президента Америки про додатковий мільярд закупівлі боєкомплексів і штукування для України. Всі ж ми розуміємо, що це будуть ракети до F-16 в основному. А для чого купляти ракети, якщо, умовно кажучи, не буде авіації? Значить, вона буде і снаряди до Абрам, які поступають оті так званого здібного урану. Про те, що, знову ж, в публічному спросторі вже з'явилася інформація, що все-таки Байден погодив, або погодив, або вже на межі погодження атаканту цієї ракети. Звичайно, те, що ми чуємо, що навіть і Німеччина готова вже свої подавати ракети, аналог того ж самого Storm Shadow. Це такий процес, який росіяни розуміють саме зиму, наш наступ, або принаймні бойові дії, як вони дуже надіються, що стишитися, не відбудеться. І в будь-якому випадку це буде, як би там наші союзники чи виляли, чи придумували способи сповільнити поставки, чи інші внутрішні їхні бюрократичні перешкоди цього не чинило, не відбувалося, все одно в будь-якому випадку зброя зайде. Питання в часі, так, для нас це проблема, бо ми маємо втрати, які не були б, якщо б європейська машина рухалася правильно, але ну, маємо ту ситуацію, з якої ми можемо виходити. Ми виходимо так, росіяни намагатимуться мобілізувати по своєму населенню. Звичайно, що може Путін запропонувати найлегше для себе, бо те, що йому шкода техніки, бо він її мав, а вони ще втрачають і відновлення складне. Населення, та абсолютно їм не шкода. І от тому, власне, цю мобілізацію вони і планують навести. Тим паче величезні втрати в їхньому війську. З узеків, з ув'язнених, вони вже не можуть закривати всі прогалини, як це було. Тобто кожний новий етап втрат російської армії, вони намагаються кимось закрити. Перше, це було, я ще повторюсь, коли вони втрачали свої війська. Ну, серйозно, це мобілізація на окупованих, не вистачило людей, почали мобілізовувати ув'язнених. Проблема по ув'язнених зараз будуть мобілізовувати населення. Бо мене така дуже здивувала цифра, що план в Кавказі, вони хочуть мобілізувати 40 тисяч. Бо це дуже багато на таку територію, на таке населення. Тобто, що в тому вірсі
Путіном, а плану з тим Кадировим немає значення, бо ми знаємо, що Кавказ не мобілізовували, або якщо мобілізація проходила, це були мінімальні плани, навіть нижчі, ніж, скажімо, в Москві, у Пітері. От тепер маємо відповідь. А, тобто, наскільки криза постала, питання. Крім того, російська мобілізаційна система, ну, не зможе вона повністю забезпечити власне призиву цих людей, це факт. Я не кажу, що нам буде легко, просто, і вони не справляться, і вони те. Ну, вони зробили висновки старшої мобілізації цих прихованих, вони людей нашкребуть. Але щоб це був якісний військовий ресурс, на техніці, оснащений, залучений, ну тут ні, однозначно, хто там що не казав. По-перше, це знову вдарить додатково по їхній економіці. Пане Іване, я згадав, бо ви сказали за шини. Я бачив дві наради в російських, і це дуже важливо, російських губернаторів, які скаржаться про те, що для посівної у них немає дизелю. Країна нафтоколонка, бензоколонка. Тобто все, що вони мають в себе всередині в Росії, вони вигрібають і продають чорним шляхом будь-яким на експорт, щоб хоча б десь якісь акумулювати кошти. А ми про шини, ну до шин ще треба дойти, ще потрібно солярою забезпечити машину, щоб заїхала. Пане Іване, дякую вам за аналіз. Я буду вас відпускати. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку з фронту. Пане Іване, дякую за аналіз і слава Україні. Героям слава.